Я не хочу робити видавництво Макса Кідрука. Поки що так. Я тягну його, тому що є якась моя медійність, і таким чином нам буде легше продавати наші перші книжки. Але загалом ідея полягає в тім, щоб потім ці вже зараз ці бренди розводити. Що от є Макс Кідрук, він видається в братому тамарині, але тамарин це абсолютно інша сутність, це інший бренд. Він називається по-своєму ну і там буде купа інших також авторів.